Мої вітання. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». У студії працює ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. У Хмельницькому 8 листопада презентували перший в Україні міський портал волонтерів. Що це за проєкт і наскільки він важливий, про це сьогодні говоритимемо із співорганізатором проєкту «Ліга волонтерів» Олегом Черненком та прес-секретарем Хмельницького міського голови Ольгою Сагіпою. Вітаю вас. Пане Олеже, перше запитання до вас. В кого народилась ідея створити перший в Україні такий портал саме в нашому місті, в місті Хмельницькому, а не у місті Мільйоннику? Ну, ідея витала в повітрі давно, і я знаю, що є схожі сайти теж для роботи з волонтерами, але ну, на нашій організації, там Центр UA, прийшло розуміння, що потрібно якось впорядковувати волонтерський рух, перетворювати це у волонтерську культуру і так далі. Ну і там спільно з донорами, спільно з організацією, яка дає на то кошти, це Національний демократичний інститут, неурядова організація, от вони дали на це кошти, ми з ними поспілкувались і вирішили, щоб створити такий сайт, і вирішили опробувати його саме на місті Хмельницькому. Чому? Тому що важливо, щоб до цього була долучена влада, щоб вони ну, підтримували цей ресурс, хоча б як мінімум інформаційно. І розуміємо, що надалі, якщо все буде добре, ну, він запрацює так, як ми цього очікуємо, він передасться, ну, зокрема, от по місту Хмельницькому, буде займатися там окремо людина в міській раді, яка буде відповідати за модерацію, тому що там на сайті є модерація певна, різні можна створити події і так далі, і, ну, якісь дурниці, то щоб цього не було, людина просто дивиться на адекватність самої події, адекватність тих волонтерів, що вони там роблять і записують. Тобто, таким чином. Обрали саме місто Хмельницький, тому що ну, у нашої організації є хороша співпраця з міською владою, і ну, ми вже не один проєкт спільно організовуємо, тому швидко домовились, влада швидко погодилась, тому що це їм теж цікаво долучати волонтерів, формувати волонтерський рух в місті. Тому саме працюємо у Хмельницькому. От якраз зараз послухаємо більш детальніше від представника міської влади. Чим саме ця ідея зацікавила? Ну, по-перше, влада Хмельницького, ви вже, мабуть, помітили, завжди з задоволенням йде на нові цікаві ініціативи, йде на зустріч і громадським організаціям, і взагалі от ініціативним людям. Особливо, якщо це стосується якоїсь комунікації з громадськістю і особливо залучення активних людей. Щороку в нас у місті проводиться, наприклад, дуже велика кількість заходів, культурних заходів, толок тощо. Час від часу до нас звертаються люди, які там, особливо молоді люди, які хочуть допомогти. Їм цікаво це все, але вони не знають, як це зробити. Організатори цих заходів найчастіше різні, вони не можуть якось акумулювати одних і тих самих людей, активних, можливо, донести інформацію до всіх однаково. Така платформа, яку запропонувала нам ця громадська організація, вона дозволяє зібрати всі наші пропозиції міської ради щодо заходів, які ми можемо запропонувати для громадськості, для волонтерів. Зібрати їх в одному місці, на одній платформі, щоб люди знали, якщо міській раді потрібна для їхніх заходів якась допомога від громадськості, то вони можуть зайти на цей сайт, подивитися, долучитися, зареєструватися і взяти участь в чомусь цікавому для себе. Ми вже встигли випробувати цю платформу. Перша подія, яка там була створена, це допомога на нашому різдвяному ярмарку. Нам потрібно було 10 волонтерів для того, щоб роздавати рекламу на відкритті цього ярмарку і напередодні. Ми дуже здивувалися приємно тим, що зараз ми вже маємо пропозиції навіть від більше, ніж 10 людей. Тобто ми їх всіх обов'язково залучимо, будемо з ними працювати. І нам приємно, що наша подія знайшла відгук в мешканців міста. Ну, це можуть бути не тільки культурні події, можуть бути і різноманітні толоки, ініціативи, ну, зовсім-зовсім різні. Тобто мета така, щоб людина знала, куди вона може зайти і побачити подію, в якій їй потрібна, де в міській раді потрібна її допомога. Ну, і так само ініціативні мешканці міста нашого можуть самі створювати події на цій платформі і вже навколо себе гуртувати таких самих активних людей.
От на рахунок цього першого заходу, який має відбутися, так, ви кажете, що треба 10, а зареєструвалося більше. Яким чином іде от відбір цих 10 з-поміж багатьох? Ну, я думаю, що для першого разу ми навіть і відбирати не будемо. Чим більше цих людей буде долучено, тим краще в цьому випадку. Ну, і це така робота, яку ми можемо доручити і більше, ніж 10. Це ми таку ставили для себе таке число, це якби був для нас мінімум. Ми навіть не думали, якщо чесно, що ми і 10 людей знайдемо. Тому що зараз знайти людей, які безкоштовно будуть роздавати флаєри, рекламу, Це вже навіть перевищило ваші очікування. Це не так і легко. Тому це для нас також це було цікаво і було такою приємною несподіванкою. Ну, перший досвід вийшов дуже позитивний. От запозичуючи досвід, так, ви ж звідкись все одно його запозичували, не враховували особливості нашого обласного центру? Насправді, скажу чесно, ні. Сайт поділений там на кілька розділів. І людина може знайти себе, там, якщо вона хоче якесь благодійництвом зайнятися, чи вона хоче щось в урбаністичному секторі зробити, там, чи інші є розділи. Ми дивимося, от зараз, саме в процесі, ми дивимося, що ще потрібно додати, або що потрібно забрати, що не працює. Тобто це такий тестовий режим. Поки що точно до Нового року це буде лише у місті Хмельницькому. Можливо, після Нового року ми розповсюдимо там, на інші міста. Ми зараз хочемо подивитися, як це працює, що забрати, що додати. Досвід є закордонних, за кордоном є безліч сайтів, це така біржа волонтерів, там зазвичай вони так умовно кажучи називаються. І ну, є безліч таких сайтів. І те, що я знаю, що в Україні є кілька сайтів для роботи з волонтерами, але саме такого немає. І тому подивимося, як це запрацює, і відповідно будемо коригувати. Тому що теж є досвід там, запуску і відкритого міста у Хмельницькому сайта для мешканців. Теж там було шквал буквально заявок від мешканців, і відповідно ми відкоригували свою роботу того порталу і теж роботи з тим порталом. Ну, і зараз так само будемо працювати з Лігою волонтерів. А от щодо бюджету участі в цьому проєкті міської влади? Фінансово якось міська влада впливала на розвиток цієї платформи? Абсолютно ніяк. Це виключно така добра ініціатива громадської організації. Фактично можна сказати, що вони нам подарували такий класний, цікавий інструмент, яким ми далі будемо користуватися. Зараз ця платформа ще знаходиться в громадської організації, а потім десь через кілька місяців, коли вже її робота буде більш-менш налагоджена, її повністю передадуть міській раді, і вже в міській раді будуть спеціалісти займатися премодерацією цієї платформи і вже подальшим супроводженням. Тому що зрозуміло, що громадська організація на безоплатній основі із своїм обмеженою кількістю людей, вона не може постійно супроводжувати такі от сайти, ініціативи. Це повинна бути інша зацікавлена в тому людина. То це в нас буде міська рада. А на кого орієнтується? Мається на увазі от, вік чи враховується, так? Ну, зрозуміло, що якщо це інтернет-портал, ми розуміємо, що більшість в інтернеті сидить молоді. І якщо там зайти на цей сайт, то він зроблений ну, так, дуже мальований, ну, зорієнтований саме на молодь, зорієнтований навіть на там, до, можна і там, 16-18 років. Тобто, щоб це було цікаво, це було в ігровій формі. Якщо там позаглибитись, як саме працює цей сайт Ліга волонтерів, то там є кілька ліг. Тобто, за кожну участь у кожному заході учасник, який зареєструвався, він набирає певну кількість монет. І, відповідно, там це така у формі гри. Він підіймається там по різним лігам, починаючи від пластикової ліги, закінчуючи, якщо не помиляюсь, платиновою. А от, і якщо він дійде до платинової ліги, то ми вже от переговорили з міським головою. Перший, хто дійде до кінця, отримує там символічний якийсь подарунок від міської влади. І взагалі домовленість була, що також від нашої організації будуть певні подарунки людям, які там набирають найбільшу кількість балів, от доходять до кінця. Найактивніші. Найактивніші, так. Ну, тобто має бути якась
відзначення активності цих людей. Це не обов'язково має бути якийсь там значний матеріальний подарунок, може бути там, умовно кажучи, якась футболка, там, найкращі волонтери і так далі. Ну, попередньо спілкувалося, що це можуть бути зараз дуже класні є футболки з оновленою символікою, з оновленим брендом міста. Ну, теж це популяризація навіть міста, якщо кращі волонтери отримують символіку міста і ну, далі будуть популяризувати свою активністю місто Хмельницьке. А от на рахунок якихось курсів, так? Людина хоче бути волонтером, але вона знає, в принципі, що таке волонтерство так поверхнево, да? Як себе от вести там на тих чи інших заходах, якісь от такі от інструктажі, такі заходи такого типу проводяться? Ну, однозначно, перед кожним заходом, я так розумію, що і перед роздачею цих листівок буде якийсь елементарний інструктаж, як себе поводити, там, що казати при роздачі листівок, і аналогічно при інших заходах, тобто люди, які це організовують, мають розповісти своїм волонтерам, як їм діяти. Ну, і, відповідно, можливо, якийсь з волонтерів і одразу відмовиться працювати, ну, коли він зрозуміє. Ну, найкраще, коли ці вимоги будуть прописані одразу в події, яка створюється на сайті, тобто, щоб волонтер подивився, скільки йому потрібно буде часу, що йому потрібно буде говорити, що йому потрібно буде робити. От, ну, чим більше буде прописано на самому сайті, тим краще це для набору волонтерів, тому що люди одразу будуть знати, на що вони підписалися і чим вони будуть займатися. До речі, от про людей, які створюють ті чи інші заходи. Якщо, наприклад, якась організація, там, приватна фірма, чи то якась державна структура велика, організовує якийсь, я не знаю, навіть грандіозний концерт, якісь вимоги є от до таких організацій? Ну, як таких вимог немає насправді. Тобто волонтерство воно ж може бути різним абсолютно. І ну, що головне, щоб це було в рамках якогось там, здорового глузду, ну, зрозуміло, волонтери на копання картоплі, ну це трохи смішно і неправильно. Чи так само якісь там дуже політичні заходи волонтерства, ну це ж не ми підтримуємо якісь громадські рухи. Для того є, до речі, модератор, ну, щоб це було якесь зерно істини. А на самих заходах хтось буде здійснювати контроль? Ну, насправді, будемо відвертими, що контролю як такого не буде, тобто сам захід лежить на плечах його організатора. Ну, але оскільки це публічний захід, то ну, ми зрозуміємо, що це за організатор вже в процесі заходу. Ну, тут всі ризики ти не можеш прорахувати, поки не побачиш, що це за людина. Якщо це міська рада, то зрозуміло, що все буде в рамках розумного. Але ж є різні люди, тобто все не можна передбачити, це ми ну, побачимо. Так, перед тим, як, наприклад, запросити волонтерів, кажуть, що все буде дуже добре, а потім, наприклад, з якоюсь політичною символікою, можливо, побачити. Так, тобто ну, контролю, є як теж, такого? В цьому є теж ризик, тобто ти все не передбачиш аж ніяк. Розуміємо, що у нас виборчий сезон розпочинається, теж є ризик, що це можуть скористатися політики. Ну, подивимось. І, ну, як мінімум, це буде не з кращого боку їх характеризувати, що вони ну, займаються таким підміною понять. Ну, а зараз дуже поширене шахрайство. Так, от у... мається на увазі псевдо такі от волонтери. Прораховували таке, що от людина може звернутися, але вже якось накопичувати собі гроші, наприклад. Ну, подивимось просто, з чим люди звертаються, тобто, що вони будуть пропонувати. Ну, якщо це якийсь збір коштів там, незрозумілої організації на незрозумілі цілі, ну, це теж потрібно якось фільтрувати. Для цього є модератор, насправді. Чим допоможе створена платформа от самим волонтерам, для самого волонтера? Чи то початківець, чи то вже такий бувалий волонтер, чим вона допоможе? Ну, перше і найбільше – це соціальні контакти. Тобто, як мінімум, людина, яка буде прийме участь у першому заході, познайомиться з працівниками міської влади. Я думаю, що там буде якась там певна зустріч навіть після, там, просто навіть на словах подякувати волонтерам, тобто ти вже познайомишся там, з це вже налагодження контактів. Налагодження контактів. Ну, насправді це може видаватись смішним, але це дуже важливо. І якщо людина постійно працює волонтером, всі знають, що це хороший волонтер. І ну, ми знаємо практику, що в західних країнах, якщо тебе беруть на якусь роботу, тебе запитують, чи в тебе є досвід волонтерства, і всі намагаються, ну, всі навіть женуться за цим волонтерством. У нас поки такої культури немає, але ну, на місці якогось роботодавця я би скоріше взяв людину, яка може безкоштовно приділити частинку свого особистого часу на якісь суспільно-корисні речі, і що вона як мінімум відповідальна. Тобто, якщо це волонтер, це перш за все відповідальність. І ну, скоріше взяти цю відповідальну людину на роботу, ніж когось іншого. Тому це, перш за все, це соціальні контакти. Також досвід участі у якихось публічних подіях, досвід спілкування з людьми. Ну, це дуже важливо, цього насправді не вчать у школах, на жаль.
Але це можна здобути лише на практиці, коли ти там спілкуєшся з незнайомими людьми, проявляєш якусь активність і так далі. До речі, от на рахунок навчальних закладів у школах взагалі якось пропагується волонтерство зараз? Ну, є в нас ідея пройтись з промоцією цього сайту по школах міста, тому що розуміємо, що культуру волонтерства потрібно виховувати саме зі школи, і плануємо низку заходів, тобто презентувати цей сайт. Самі школярі ж навіть можуть там, там з більш старшого віку якісь створювати різні заходи, події, толоки. Теж можна спробувати це зробити. Чому я запитав про навчальні заклади? Тому що мої колеги зі служби новин підготували сюжет, як до волонтерського руху залучають от школярів. Від вас я вже почув, зараз подивимося сюжет. Збір коштів в рамках акції тривав місяць. За словами ініціатора та організатора акції Лесі Медведюк, більшу частину зібрали учні 17-го ліцею, а решту коштів та товарів приносили люди до неї додому. Стартувала ініціатива через соціальні мережі. Підключилось дуже багато людей із містян, із інших міст України, і навіть з інших країн. До прикладу, 24 жовтня на ярмарці домашньої випічки учні 17-го ліцею, що у Хмельницькому, продали товар на 11 тисяч гривень. Решту 6 тисяч зібрали власними силами, додає Леся Медведюк. За ці кошти ми купили повністю нову білизну. Купили дуже багато засобів особистої гігієни і купили дуже багато побутової хімії. Це все, що ми закупили абсолютно нове. Навіть швабри, відра, нові рушники, абсолютно все. Також дуже багато зібрано речей. Це і верхній одяг, що було дуже приємно, тому що якраз зараз йде зима, і дітки не будуть мерзнути. Вдалося зібрати настільки багато допомоги, що наш транспорт, як ви бачите, заповнений вщент аж під самий верх. Навіть дещо ще буде їхати навіть під ногами. Сьогодні вранці волонтери разом з аніматорами відправились до інтернату Меджибіж. На цих кадрах ви бачите, як розвантажують товар біля меджибіського будинку інтернату. Автівка була заповнена повністю. З невеликою шоу-програмою приїхали також аніматори. Про це розповідає Леся Медведюк. За словами волонтерки, привезені речі для дітей в інтернаті розприділять за віком. Ось таким от чином, дуже простим, як на мене, зацікавили дітей, і, напевно, цим самим от і пройшла популяризація цього волонтерського руху. Ну, я хочу якраз додати до того, що якщо хтось от захоче, можливо, хтось подивиться, захоче створити якусь подію, одна з найбільш, так мовити, обов'язкових умов залучення людей – це якась креативність. Тобто ми бачимо, що там власноруч була випічка, що там якесь продаж був і так далі, якісь дії. Тобто це має бути перш за все цікаво, і тоді на це відгукнуться люди. Це така порада невелика тим, хто захоче долучитись. Портал створений у Хмельницькому, а якщо захочуть скористатися люди там чи організації, які знаходяться не в Хмельницькому, вони можуть це зробити? Теоретично можуть, скажу чесно, але наразі робота ведеться у Хмельницькому. Вони можуть звернутися, наприклад, там самому адміністратору сайту, щоб ми хочемо розповсюдити цей досвід, наприклад, там, у Сумах, умовно кажучи. І тоді вже безпосередньо ми побачимо, що є запит саме від цієї організації, яка готова включитися там, в Сумах. І я думаю, що це буде не проблема запустити цей сайт, роботу тобто з цим сайтом. Тобто вже такою павутиною воно якби розійдеться по країні. Скажу так, в ідеалі воно так і має бути, але потрібно десь на чомусь його протестувати і подивитись, як це працює, щоб одразу наступним було легше це перейняти, і ми одразу могли популяризувати, наприклад, досвід міста Хмельницького, що от у нас збираються на заходи люди саме завдяки цьому сайту. Давайте використовуйте і ви нуль коштів з бюджету, ви створюєте волонтерську культуру в місті і маєте якийсь там пул активних людей, які долучаються до тих чи інших заходів. І я скажу навіть більше, що це якась певною мірою просвітництво, тому що от працюючи з владою, там навіть у розрізі волонтерства, ти розумієш, як воно працює. Тобто ти вже потім не будеш нести якесь там непотрібне звернення, наприклад, там, дайте мені там ще пенсію, умовно кажучи, в міську раду, яка за це не відповідає. Тобто ти розумієш зони відповідальності місцевої влади, і це вже якась певна культура в тебе формується. Тобто це навіть і цікаво із такого аспекту.
Ну і міській раді цікаво це так само, тому що ми бачимо активних людей, які будуть долучатися до цих всіх заходів. У нас зараз взагалі в місті, в міській раді в нас планується проводити для студентів такі міні-стажування, щоб студенти і молодь побачила, як працює міська рада, і міська рада побачила активних молодих людей, які зацікавлені в тому, щоб долучатися якось до роботи, тому що всі знають, що влада зараз дуже потребує молоді, потребує креативних людей, активних. І якщо ми будемо бачити, що до наших заходів долучаються якісь одні і ті самі люди, наприклад, які гарно, активно працюють, допомагають, зацікавлені, ми їх будемо помічати, то цілком можливо, що потім десь через якийсь там період часу, якщо вони захочуть влаштуватися, десь працювати в якісь структурні підрозділи міської ради, то це вже буде їм величезним плюсом, бо ми вже будемо знати цих людей. У нас є така, наприклад, практика чудова з представниками там громадських організацій, громадських рухів. У нас, наприклад, нещодавно от ми створили таке комунальне підприємство «Молодіжний центр», де керівниками цього закладу були призначені люди, які до цього займалися громадською діяльністю, які представники там громадської ради молодіжної і так далі, які показали себе, яких ми знали, побачили. Ми просто навіть на місці цих людей нікого іншого на цих посадах і не бачили, тому що ми бачили, що ці люди зацікавлені, активні, вони цим всім живуть. Так само може бути і з волонтерами, які будуть долучатися до подій. Тобто нам цікаво побачити таких людей, які от ініціативні, які горять якоюсь такою справою. Це вже, як пан Олег сказав, просто налагодження зв'язків іде. Так. Між простою людиною, так от, і між владою. В принципі, так. Ми усі прості люди, так, але мається на увазі таке. І на завершення говорили сьогодні про волонтерство, про те, що створений у нас от така дуже гарна платформа. І хотілося б від вас в декількох словах почути, яким є образ саме от хмельницького волонтера. Яким він має бути? Перш за все, відповідальним і проактивним. Тобто сам шукати, де себе реалізувати. Два критерії. Я думаю, що, напевно, пані Ольга... Я приєднуюся, так, точно ті самі критерії. І ну, це має бути людина, яка хоче показати себе і свою роботу, показати іншим, і також, можливо, і долучити інших людей до своєї якоїсь цікавої справи. Одним словом, не бути байдужим. Так. Я вам дякую за відповіді, дякую, що завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, на цьому будемо завершувати програму «Тема дня Хмельницький». Залишайтесь разом із нами і будьте здорові!